Добровільне об'єднання громад – основа із основ у реформі про децентралізацію влади. Однак Закарпаття у цьому процесі і досі пасе задніх. Тут відсутній навіть перспективний план розвитку. Після виборів, які відбудуться 24 грудня, в Україні буде 665 об'єднаних територіальних громад, в Закарпатті буде їх 6. У нас є непорозуміння в деякій мірі і небачення обласної влади, як би це мало розвиватися, тому є негативні висновки для багатьох об'єднаних територіальних громад. Аналізуючи ті громади, які вже на прямих міжбюджетних відносинах, а це ті 366, які вже безпосередньо були повноті цього слова, управляли бюджетами своїми, які заробляли, які були отримані гарантовано від державного бюджету України, і показують дуже динаміку росту по всіх ключових параметрах, які безпосередньо за ними закріплені. Фахівці переконані, громад могло бути набагато більше, однак ті, хто хоче об'єднатися, стикаються з необійкими труднощами. Ми почали об'єднуватися з Сторожинецькою, Тернівецькою сільськими радами. Ми провели обговорення в кожному селі, проводили слухання. Навесні нам було дали нам відповідь, що доопрацювати. Значить, ми написали відповідь, подали знову до обласної адміністрації і до цього часу відповіді ми не отримали. Відповідь, яка була надана обласною адміністрацією, це стосовно швидкої допомоги і пожежників, чи вони зможуть доїхати до нас. Ми відповідь написали, у нас на території в селі Минай є станція швидкої допомоги. Це взагалі недоречно. Навіть при тому, що якщо пожежна залишається 20 хвилин, вона доїде як до Сторожниці, так і до Тарновіць. Усі ці села об'єднані асфальтованими дорогами. Так що це просто відписка. Запитаємо жителів Закарпаття, що вони власне думають про процес об'єднання громад. Це скорочення бюджетних коштів, я думаю. Це, можливо, на краще, але якщо в нашій державі запрацює нормальна, правильна система, не злодійська, не... В принципі, я думаю, що добре то є справа. Дійсно, то так, хай буде вже, але все-таки гроші будуть в одному виділятися правильно, я думаю. Бо так поодинці та мало хто витягне. А все-таки, я думаю, що разом та маленько краще. Я нічого, нормально відношуся. Позитивний процес і сподіваємося, що більше громад на Закарпатті об'єднається. І сподіваємося, що обласна адміністрація не чинитиме перешкод, як ми знаємо, Сторожниця, там інші села, не дає висновки і так далі. А і в кінці кінців все ж таки протягом року-півтора чекаємо, що уряд і парламент, і президент на національному рівні, всі, хто не об'єднався, просто їх переобєднають в такому наказовому порядку. У 2018 році на громади чекають певні зміни. Що зміниться у системі органів місцевого самоврядування? Та про законодавчі новації – далі пряма мова. Серед них закони і про службу в органах місцевого самоврядування, і про просторове планування, і про статут територіальної громади, і багато-багато того, що ми називаємо, власне, системною платформою спроможності об'єднаних територіальних громад і, власне, децентралізаційною реформою як такою. Тобто законодавчо-нормативна основа – це як один з елементів спроможності. В парламенті розглядається вже закон про внесення змін до закону про статус гірських населених пунктів, де покращуються умови, навіть вводиться поняття про високогірні населені пункти. І Асоціація міст України також приймала участь у внесенні зауважень і пропозицій до цього нового законопроекту. Мова йде і про закони, про те, щоб можна було вже і говорити про земельні ресурси об'єднаних територіальних громад. Варто сподіватися, що законодавчі новації тільки покращать процес об'єднання громад, а на Закарпатті врешті таки з'явиться перспективний план розвитку.